Така проблема і в нас є, в Рівненській області. Сьогодні є такі пріоритетні галузі розвитку, зокрема той же наш міжнародний аеропорт, правда? Скільки ми маємо болючих таких цих питань, порушувалось на сесіях обласної ради, щоб міжнародний аеропорт був, він дійсно працював. І я вважаю, що ми так само, і обласна рада, і в першу чергу з обласною державною адміністрацією створять пріоритетні напрямки розвитку нашого регіону, і таку угоду ми обов'язково підпишемо.